Ви дивитеся новини на 7-му каналі. Студія для вас працює Оксана Сітінська. Вітаю. Запускав салют у бік дітей. Одеські патрульні затримали правопорушника. За словами очевидців, чоловік з вікна квартири направляв петарди та салюти у бік майданчика, де гралися діти. Коли інспектори прибули на місце виклику, побачили, що порушник мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік пояснив, що йому заважали діти, які голосно гралися на майданчику, тому у такий спосіб він вирішив їх розігнати. При огляді квартири громадянина патрульні також виявили використану установку піротехніки. Стріляв по блокпосту, аби перевірити обороноздатність. Водій, який зі стріляниною проривався через блокпост, отримав 1,5 роки умовного терміну. Такий вирок ухвалив Комінтернівський районний суд. Мова йде про інцидент, який стався 16 грудня минулого року на блокпосту «Центроліт». Водій на легковику «Міцубісі» під час комендантської години проігнорував вимогу поліцейських зупинитися і почав тікати. Правоохоронці наздогнали правопорушника за 1,5 кілометри. Щоб уникнути затримання, він вистрелив в бік поліцейського авто, але заклинила зброя. На суді чоловік свою провину визнав та пояснив, що просто хотів переконатися у боєздатності сил захисту Одеси. Через те, що порушник розкаявся, суд призначив йому умовний термін. Також взяли до уваги те, що чоловік нагороджений почесними знаками Української секції Міжнародної поліцейської асоціації. Пістолет у нього вилучили і передадуть на потреби ЗСУ, а ось автівка Міцубісі виявилася не його, тож її повернуть власниці. Річний мешканець Одещини організував схему переправляння ухилянців за кордон. Свої послуги він надавав у закритому телеграм-каналі. Впіймали його на спробі переправити 2 чоловіків за кордон, за що він мав отримати 4,5 тисячі доларів з кожного. Своїх клієнтів він попросив зняти номер в одеському готелі та чекати від нього дзвінка. Тим часом чоловік готував для них псевдодовідку про відрядження до порту, який знаходиться в Рені. Втім, схема провалилася, про неї прикордонники повідомили в Нацполіцію. З порту Чорноморська вийшло вже 5-те судно в рамках програми «Grain from Ukraine», яке доставить 25 тисяч тонн пшениці до Кенії. Нагадаю, мета даної ініціативи – надати гуманітарне зерно країнам, що потерпають від продовольчої кризи. Ця партія експортується завдяки донатам Великобританії, Норвегії, Бельгії, Нідерландів, Швейцарії, Італії, а також Словенії та Чехії. Посли останніх 2 країн особисто відвідали Чорноморськ, де разом з представником Всесвітньої продовольчої програми, міністром аграрної політики України та очільником Одеської ОВА провели спільний брифінг. Це 3-я країна, по якій йде зерно Grain from Ukraine. До цього були кораблі на Сомалі і Ефіопії, 3 корабля. Зараз Кенії, наступний корабль – Ємен, і там є багато ще інших країн, куди підуть кораблі. Кожне судно – це приблизно 25-30 тисяч тонн пшениці. В першу чергу пшениця, деколи розглядається кукурудза, але поки що виходила тільки пшениця. Ця ініціатива дозволяє нам годувати мільйони людей зі всього світу, так само, як і підтримувати українських фермерів, аби вони продовжували займатися господарством, а агрокультурна індустрія продовжувала економічний рух. 750 водіїв вантажівок привезли сьогодні зерно для цього судна. 750 людей, що мають роботу і які могли б її не мати в інших умовах. Користь від цієї ініціативи всередині України величезна, а через місяць ще більшу користь відчують і жителі Кенії. Село, яке окупанти зрівняли із землею, повертається до життя. 8 місяців Олександрівка на Херсонщині була кордоном і захистом Миколаївської області. До окупації тут мешкали майже 2,5 тисячі людей. Зараз населений пункт намагаються повернути до життя 195 мешканців. Про які звірства розповідають місцеві. Дивіться у сюжеті. Слухай, це наша земля. А я кажу, ні, твоя земля в Росії. Це моя земля. Казали, прийшли не люди, а звірі. Звірі, особливо буряти. Таке робили страшне. Бо він мені сказав, закрой рот. Ти вже все сказала? О, і тоді мені угрожали. На в'їзді до села 10 розбитих і згорілих автівок. Окупаційна влада повідомила, нібито діє в зелений коридор, їхати безпечно, але загинули майже усі.
Окупанти розбили колону цивільних пострілами з танків. У колись мальовничому селі нині жодної цілої хати. Люди й досі не можуть без сліз говорити про окупацію, яка тривала 8 місяців – з середини березня до 10 жовтня. Сиділи 3 неділі в такому холоді, ще вам не можу передати. Без хліба. Їди трохи було, бо в підвалі була закатка, то ми так. А тоді вже як все побомбили, зірвало кришу з хати, із сарая, де підвал був, зірвало теж кришу, посипалися бетонні кипічі на нас. Нас всіх, ми всі були в красному, в красній пилі, повні роти у нас були піску. І ми вирішили уїжджати з села. Так метрів 100 ми через город жили. Ну, забігла я в дом щось взяти, я була в такій істерики, що я полила цвіти. У мене дуже гарні цвіти були на них. До повномасштабного вторгнення в селі Олександрівка мешкали 2123 людини. Під час окупації – 16. Олександру 58, він теж хотів залишитись вдома, але після 2 місяців окупації вийшов із села. Тут старався статися, щоб зберегти свою худобу, ну, жив. Ну, потім бачив, що без толку повипускав все і вийшов із села. Сильні бої йшли. ДНР, ДНР утворило, ЛНР такі ходили п'яні, обкурювали, стріляли. Неможливо тут вже залишатися. ЛНР, ДНР, це теж люди казали, що це що. Вони претензію до нас вели таку, що ми 8 років вже страдаємо, а чого це ви так зараз? Так ви повинні теж ви страдати, тому що ми страдаємо. Ці ДНР – це страшні люди. Нині в село повернулись вже 97 родин, це 195 людей, серед них 11 дітей. Двічі на тиждень в сільраді люди отримують гуманітарну допомогу – хліб, консерви, крупи, олію. Поступово до села завозять будматеріали, аби розтрощені будинки, бодай, накрити брезентом. Це все тримається, знову ж таки, на волонтерах, дякуючи їм. Зараз працює у нас Добробат, які консервують будинки, накривають їх брезентом, забивають плівкою, допоки що ми могли простояти до весни, і люди могли повертатися і щось відновлювати. З понеділка до нас заїжджає також благодійна організація завдяки капелонам військовим. До нас заїжджають з Рівненщини 50 будівельників, вони з кровільним матеріалом, і ми починаємо накривати ті будинки. Ну, буде пріоритетність, в першу чергу будемо брати, які в першу чергу потребують перекриття. З понеділка почнемо. В селі необхідна допомога із розмінуванням, бо попри те, що основні вулиці очистили, на подвір'ях в людей досі є протипіхотні та протитанкові міни. Цими вихідними 31-річний чоловік підірвався на протипіхотній міні і втратив стопу. Раніше на протитанковій загинула ціла сім'я. Але люди готові терпіти усе, аби лиш не було окупантів. Живемо ми без води, без газу, без світу. Ну, я довольна, що ми живі. Євросоюз дасть понад 17 мільйонів євро на цифрові зміни в Україні. Проєкт очолить Естонська академія електронного управління, яка вже 12 років співпрацює з українським держсектором. Це допоможе запровадити ефективні та доступні державні послуги, а також швидко реагувати на виклики війни. Фінансування спрямують на розвиток цифрових послуг та застосунку Дія, покращення обміну даними між реєстрами та держустановами, розвиток інфраструктури, електронної ідентифікації та вдосконалення системи електронного управління кримінальними справами. 5,5 мільярдів доларів надасть Україні Японія для відновлення інфраструктури. Про це заявив японський прем'єр-міністр Фуміо Кісіде на симпозіумі у Токіо. Окрім того, він запросив Володимира Зеленського до участі в онлайн-саміті Великої Сімки, який заплановано цього тижня. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.